Я щиро вітаю всіх наших вболівальників і хочу вам сказати, що ми продовжуємо рубрику, в якій ви ставите запитання нашим гравцям. І ми розуміємо, що саме такі формати вам до вподоби. І це не може не тішити. Нашим наступним героєм цієї рубрики стане Георгій Чаїшвілі. Георгій лише взимку приєднався до команди, тож йому потрібен був певний час, щоб адаптуватися, і з ним не було майже ніяких інтерв'ю. Ми вирішили виправити це питання, і вже зараз ми поспілкуємося з Гіо. Я йому поставлю найцікавіші ваші запитання. Гіо, я дуже рада тебе бачити і хочу тобі сказати, що суть цієї рубрики дуже проста, тому я хочу, щоб ти себе почувався комфортно та легко. Наші вболівальники поставили тобі різні запитання, ми обрали найцікавіші з них і прямо зараз ми з тобою поспілкуємось. Я б хотіла почати з самого початку. От як зародилася твоя мрія стати футболістом і як розпочиналася твоя футбольна кар'єра? Це в нас запитує вболівальник Єгор і він, звісно ж таки, з України. Мені було 5 років, коли я почав займатися футболом. Мій тато сам тренер, тому можна сказати, що я не обрав і тільки зрозумів, що треба працювати більше, більше і більше. Як взагалі от тато тебе привів на футбол, чи як взагалі всі ці події вони розвивались тоді у дитинстві? Коли я був маленьким, я одразу, можна сказати, закохався у м'яч, я був завжди з м'ячем, тому зрозуміло, що я маю піти на футбол, але також я займався танцями, проте засинав і прокидався, я завжди з м'ячем. У нас є вболівальник Михайло Первов, він наразі живе в Фінляндії, але він українець, і він запитує у тебе, хто був твоїм улюбленим гравцем в дитинстві, і я одразу ж від себе запитую, чому саме він. Месі, тому що завдяки ньому я закохався у футбол, те, як він грав, його гра, його стиль гри та взагалі Барселона – це те, що мені подобалось завжди. І я завжди хотів мати майку Месі і намагався її там придбати або десь взяти. Ось, до речі, про Месі. Ти коли приїжджав до нас взимку на збори, коли ти приїхав, наш екс-гравець Сергій Кривцов, він тоді прощався з командою. Якщо я не помиляюся, то ти тоді вже був. Наразі він знаходиться та грає в одній команді з Месі. От, можливо, для тебе це також мрія зіграти в одній команді з ним. Звичайно, в мене була така мрія, але зараз, мабуть, я б не хотів бути з ним вже в одній команді, але проти нього я б залюбки зіграв. Скільки років ти дебютував саме в професійному футболі? Це в нас запитує наш вболівальник Давид Митрук зі Словаччини, але він українець теж. Свій перший дебютний матч у дорослих я зіграв у 18 років за свою команду Сабортало і вже звідти пішла моя, так би мовити, професійна кар'єра. Я як зараз пам'ятаю, коли ти до нас приїхав взимку на зборах, пам'ятаю, як ми з тобою спілкувалися, пам'ятаю, як ми тебе зустрічали. І от у нас наша вболівальниця Ліза Щербакова, вона з Польщі, вона запитує, коли от ти перейшов в Шахтар, як тебе прийняли в команді? Склалася така ситуація, що коли я приїхав до команди, таке враження було, що я грав тут і раніше, і дуже давно, і тому не було, ви знаєте, і проблем з адаптацією. Все було дуже легко, комфортно, і я дуже вдячний за це гравцям, персоналу, керівництву та всьому клубу. Коли ти прийняв це рішення, чому ти обрав саме Шахтар і що в цьому рішенні стало для тебе ключовим? Це у нас Іванов Владислав з міста Чигирина запитує. Коли я дізнався про цю пропозицію, коли надійшла ця пропозиція, то я розумів, що я хочу сюди перейти, тому що це великий клуб. Я раніше слідкував та вболівав за нього. Тут було дуже багато класних та чудових гравців. І тому я розумів, що це клуб, який мені подобається і який сидить в моїй душі. Які матчі Шахтаря ти пам'ятаєш? Якраз тільки вчора я подивився матч, який я дивився раніше, це матч проти «Динамо Київ». Здається, якщо я не помиляюсь, тоді програли 2-1, але я не дивився до кінця, тому що мені не подобався рахунок. Можливо, вже тоді у тебе був хтось із кумирів саме в «Шахтарі», можливо, тобі подобалась чиясь гра?
Як гравець мені подобався Даріо Серна. Це був видатний гравець. Мені дуже приємно, що я граю з ним на одній позиції. Я маю дуже сильного конкурента і я віддаю йому шану, тому що мені подобається з ним тренуватись та конкурувати. Я чомусь так і думала, що саме зараз ти згадаєш Даріо Серну, і іноді там у нас в соціальних мережах вас навіть зрівнюють. Можливо, тому що у вас однакова позиція, можливо, є якісь спільні якості. От наскільки взагалі ти, можливо, хвилювався, коли переходив за Шахтар, що свого часу на твоїй позиції грав така легенда Даріо Серна? Ну, невеличке хвилювання було, але це скоріше була мотивація, тому що дуже приємно, коли на твоїй позиції грає справжня легенда клубу, і мені хочеться здобути таких же висот, як і він. Дуже приємно, коли тебе порівнюють з Даріо Серною, тому що, кажу ще раз, це справжня легенда, і мені приємно, коли я це чую. Для тебе рідна позиція – це правий захисник, але в минулому сезоні тобі тренер давав можливість також зіграти ролі правого півзахисника. От наш болівальник Назар з Тернополя, він запитує, тобі більше подобається грати правого захисника чи все ж таки правого півзахисника? Звичайно, як професійний гравець, я маю грати на будь-якій позиції, тому там, де каже тренер, там, де він мене бачить, там я буду грати і приносити користь команді. Але як ти себе все ж таки відчуваєш на позиції правого півзахисника? Наскільки комфортно чи навпаки, можливо, взагалі некомфортно? Ну, звичайно, по позиції я правий захисник, тому все ж таки, якщо обирати, то правого захисника мені грати трохи легше. В минулому сезоні ти забив дебютний гол за Шахтар. От які у тебе тоді були емоції? Це у нас цікавиться наша палка вболівальниця Ліза Щербакова. Звичайно, я ніколи не забуду цей день і ці емоції, тому що коли ти забуваєш гол за такий великий клуб, то це на все життя і ти завжди будеш це пам'ятати. Вона також цікавилася, хто тебе тоді першим привітав. І що казали? Звичайно, перші мене привітали гравці команди, тому що вони були на полі. А потім привітала дружина, саме вона мені завжди дає мотивацію, натхнення, ну і, звичайно, родичі, друзі і мої близькі. Минулий сезон він був наповнений на дуже величезну кількість яскравих емоцій. От особисто для тебе, нас цікавиться наш також ще один вболівальник Артем Осадчий з Одеси. Який найбільш яскравий спогад з минулого сезону? Ну, перша емоція, мабуть, це дебютний гол за Шахтар, звичайно, а друге – це перемога над Дніпром, коли ми вже зрозуміли, що ми стали чемпіонами. І цю емоцію, ці хвилини я не забуду ніколи. Його також цікавить, яку свою гру ти вважаєш найкращою в тому сезоні? Ну, якщо чесно, я не дуже люблю казати про себе, це мають казати експерти, але, ну, мабуть, все ж таки там, де я забив дебютний гол. Ти вже казав, що Шахтар – це клуб з величезною історією, також Шахтар – це клуб, у якого є величезна кількість саме виграних трофеїв. Але мені здається, що трофей, Єврокубковий трофей, він нам не завадить. От як ти вважаєш, що має зробити Шахтар, щоб виграти Єврокубок? Це у нас запитує Тимчук Богдан. Ну, якби я знав, що має зробити, то, мабуть, ми б зробили і вже виграли. Тому так просто я зараз не скажу. Ну, але ти допоможеш в цьому. Звичайно. Минулий сезон для тебе був наповнений яскравими спогадами та емоціями не лише за Шахтар. Тільки нещодавно ти повернувся з молодіжної збірної Грузії. От в червні ти брав участь з молодіжною збірною на Євро. Як ти оцінюєш ваш виступ? Це у нас цікавиться Ігор з Києва. Звичайно, позитивно. Ми дуже раді, що ми вийшли з групи, але дуже прикро, що ми програли Ізраїлю, тим паче програли по пенальті. Але ми віддали всі сили, ми зробили все можливе, щоб потішити наших вболівальників і показати таку гру, яку ми продемонстрували. Той факт, що ви грали у себе вдома, він допоміг такому гідному виступу саме на Євро? Звичайно, нам це дуже допомагало, тому що там була просто неймовірна атмосфера. Це заряджало на 100, на 200, на 300%. І саме завдяки їм ми показали такий результат. І я дуже вдячний всім вболівальникам, які нас підтримували, тому що це справді було дуже неймовірно. На особистому досвіді ти знаєш, що з себе представляє і грузинський футбол, і вже український. От чим грузинський футбол відрізняється від українського? Це у нас запитує Поліна з Харкова.
Напевно, коли я грав у грузинському чемпіонаті, там не було такого темпу і такої інтенсивності, яка є тут. Тому, мабуть, ось темп і інтенсивність – це те, що відрізняється. В Україні складніше грати, так? Звичайно, тут трохи складніше. В Грузії теж дуже сильні футболісти, але тут все одно трохи складніше, ти маєш показувати трохи більше, ніж я показував там. Україна – це просто неймовірна країна. От якими були твої перші враження від України? Які у тебе зараз є враження від нашої країни? Це вона запитує Тимчук Вікторія, вона з Івано-Франківська. Україна справді неймовірна країна, і не тільки Україна, а й люди. І я, як зараз пам'ятаю свою першу поїздку до Києва, я приїхав і закохався у це місто, воно справді дуже тепле, неймовірне. І мені здається, якщо не всі, то майже всі в Україні люблять грузинів, тому мені там дуже приємно і комфортно. Але, на превеликий жаль, зараз в нашій країні триває повномасштабна війна. І от чи не було тобі страшно їхати до України під час війни? Це у нас запитувало дуже багато вболівальників, але це конкретне запитання, воно від Літвінова Микити з міста Сватове. Спочатку були пропозиції від інших українських клубів, але мені було трохи страшно їхати, тому що війна. Але коли надійшла пропозиція від Шахтаря, то я зрозумів, що війна йде на другий план, і я хочу туди поїхати. І це була особиста моя мотивація бути у Шахтарі. Я знаю, що в Україну ти приїхав зі своєю дружиною. Ми з нею знайомі, вона дуже приємна, дуже відкрита та щира людина. От чи не боялася вона їхати? Вона все ж таки дівчина. Звичайно, Анна трохи хвилювалась, їй трохи було страшно, але в нас такі відносини, що де я, там і вона, де вона, там і я. Тому вона розуміла, що мене не залишить одного, і ми тут, і ми зрозуміли, що війну треба пережити, і тому ми приїхали. В Грузії дуже сильно підтримують Україну, тож я хочу запитати у тебе від себе, якою є твоя позиція, якою є позиція твоєї родини з цього приводу, з приводу війни? Звичайно, війна – це завжди погано, і я дуже негативно ставлюсь до війни. Я вважаю, що її не має бути ні в Україні, ні в інших містах світу. І мені дуже прикро, що я бачу те, що трапляється з Україною. Це дуже мені болить, і я сподіваюся, що якомога швидше все закінчиться, і Україна переможе. Від усіх українців хочеться подякувати тобі та твоїй родині та загалом всій Грузії за підтримку. Дякуємо вам. Навпаки, дякую вам, що ви так тепло приймаєте і нам тут так затишно. Перед тим, як ми розпочинали це інтерв'ю, ми перевіряли наші петлічки, я розмовляла українською мовою, 1, 2, 3 казала, ти почав теж розмовляти трішки українською мовою. Як тобі взагалі українська мова? Це вона запитує вболівальник Ілля Дзенеладзе. Можливо, він навіть грузин теж, судячи з прізвища. Скажу чесно, я коли був тут, почав вчити англійську мову, але коли я приїхав в Грузію, я зрозумів, що маю вчити українську, і мені дуже приємно її вчити, тому що мені дуже подобається в Україні, і саме тому я хочу вивчити цю мову. Знаю, що твоя дружина теж разом з тобою вивчає українську, це правда? Так, звичайно, і насправді їй трохи легше, тому що вона трохи знала, тому їй легше дається, але мені поки що трохи, але складно. Нас ще один вболівальник запитує, чи знаєш ти якісь українські слова, і якщо так, то які? Можливо, ти можеш їх назвати. Це у нас Масякін Руслан цікавиться. Дякую. Дякую, правильно. Тато. Тато. Мама. Як ти вітаєшся в Україні? Ти вітаєшся, я знаю, ти зі мною вітався. Добрий день. Добрий день. Доброго вечора. До побачення. До побачення. Так. Це коли прощаємось. Так. Супер. Чи спробував ти вже в Україні наш борщ? Якщо так, то коли? І якщо порівнювати між сациві та борщем, що тобі більше до вподоби? Це нас цікавиться Віктор Кіншов. Насправді, український борщ я їв ще в Грузії, але якщо обирати, то все ж таки сациві, тому що я дуже люблю цю страву. А які українські страви подобаються? В принципі, мені все подобається, я все їм, тому українська кухня мені також дуже подобається, але якщо обирати, то борщ і українські котлети. Ми вже потихеньку рухаємося до кінця, і в нас наша вболівальниця Щербакова Ліза, вона запитує, що особисто для тебе значить підтримка вболівальників? Вони у нашої команди дуже активні, дуже віддані. І от що це значить для тебе?
Особисто для мене це дуже велика мотивація, коли тебе так підтримують та тебе так люблять вболівальники, тому ти не хочеш їх підвести і хочеш працювати ще більше і грати для них і тішити їх своєю грою. І в кінці нашої розмови, можливо, ти хотів би щось сказати нашим українським вболівальникам та й загалом всім українцям в підтримку. По-перше, я хочу подякувати вболівальникам, особливо за те, що вони мене порівнюють з такою легендою, як Даріо Серна. І, звичайно, я не можу не сказати про війну. Я бажаю всім українцям витривалості та щоб це скоріше закінчилось, і щоб була перемога і настав мир в Україні. Гіо, зі своєї сторони я хочу тобі щиро подякувати за те, що ти тут на зборах при такому насиченому графіку зміг знайти час, щоб ми могли поспілкуватися. Дякую за те, що ти дуже щира, ти дуже цікава людина. І я впевнена в тому, що нашим вболівальникам дуже сподобається випуск з тобою. Дякую тобі і нехай тобі щастить в усіх твоїх справах, в усіх твоїх мріях та планах. Навпаки, дякую вам, і наш успіх, він буде спільний, і я вірю, що ми його досягнемо. Дякую тобі, дякую тобі. Разом з Гіо ми підготували для вас дуже крутий подарунок, і хочемо подарувати вам ось таку яскраву футболку Георгія з автографами наших гравців. Умови розіграшу дуже прості, вони є незмінними. Все, що вам треба зробити, це обов'язково бути підписаними на наш YouTube-канал, поставити лайк під цим відео і написати в коментарях, як вам випуск, що сподобалося, що здивувало вас. А ми будемо дивитися і рандомно після цього обирати переможця. А потім вже відправимо вам футболку. Нехай вам щастить і вже зовсім скоро побачимося в нових випусках. Па-па!